У березні поточного року в Україні зафіксовані перші випадки захворювання на COVID-19. 17 березня в країні запровадили загальнодержавний карантин. Миколаївщина стала останньою областю, де не було виявлено жодного підтвердженого випадку коронавірусної інфекції. 9 квітня до Миколаєва приїхав головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко, аби розібратись із таким феноменом. Вже 11 квітня COVID-19 лабораторно підтвердився у двох жителів села Воронівка Вознесенського району. Відбувся, скажімо так, спалах цієї інфекції серед громадян певного віросповідання. Було пов'язано з їхніми зборами в одному приміщенні. І перший летальний випадок був саме пов'язаний також звідти. Навесні та влітку кількість захворівших в області була однією з найнижчих по Україні. Починаючи десь з 30 серпня, ми потрапили вже відразу в помаранчеву зону, місто Миколаїв – в червону зону. У вересні місяці у нас було зареєстровано вже 2000 випадків, тільки за вересень місяць це склало більше 60% від загальної кількості захворівших у нас в області. Жовтень нам дав уже 6,5 тисяч, листопад дав 9,5 тисяч. От зараз по підсумкам грудня ми чекаємо десь близько 12 тисяч. Першим закладом, що приймав хворих на коронавірус, стала обласна інфекційна лікарня, потім перша міська лікарня. Поступово у Миколаєві та області збільшувалась кількість ліжок для хворих на ковід. На сьогодні перепрофільовані 18 лікарень в області. Ліжковий фонд – понад 2 тисячі ліжок. По місту Миколаєву 865, задіяні 5 стаціонарів міста. Це друга дитяча міська лікарня, де розгорнуто 50 ліжок, пологовий будинок номер 1, де 60 ліжок, міська лікарня номер 1, де 250 ліжок, міська лікарня номер 3, 200 ліжок і міська лікарня номер 5, 305 ліжок. Причому два стаціонари, перша міська лікарня і п'ята, повністю перепрофільовані під лікування ковідних пацієнтів. У Новобузькій центральній районній лікарні приймають пацієнтів із коронавірусом із 5 районів Миколаївщини та одного наближеного району Кіровоградщини. Лікарню перепрофілювали на 137 ліжок із кисневими точками. Тут зробили буквально за 2-3 дні. Все підключили, все зробили. Я навіть не думала, що так все вийде. Найстрашніше те, що не отримують терапії люди, які потребують безпосередньо терапевтичної допомоги. Ці люди не знають, куди себе подіти, де лікуватись. Це люди з району. Порівнюючи грудень 2019-го і грудень 2020-го років, лікарка-інфекціоністка Ольга Ткач говорить, працювати стало важче. Тоже поступали больні пневмонії. Також поступали хворі пневмонії, грип, грипозні пневмонії. Але так важко, як зараз, ми ще не працювали. Зараз дуже важко працювати, тому що всі хворі, всі важкі, легких немає. У лікарнях Миколаївщини надають допомогу і у наслідках хвороби на COVID-19, у профільних відділеннях, які не можна закривати у районних лікарнях. Поширена проблема як наслідок анасмії, тобто відсутність запаху, да, і проблеми з пам'яттю, з координацією. Найголовніше і найважливіше, так, це тромбоз. Тобто це те, що приводить до інсультів в даному випадку, так? Але ж можливо бути і тромбоз серця, це інфаркт міокарда, так? І тромбоз сітківки, і тромбоз нижніх кінцівок. Серед відділень, які зараз не перепрофільовані, але працюють із хворими на коронавірус, центр нефрології і діалізу обласної клінічної лікарні. Діаліз – життєво необхідна процедура для пацієнтів центру, говорить завідувачка Тетяна Костиненко. Втім, договір із Національною службою здоров'я України на лікування пацієнтів, інфікованих коронавірусом, досі не укладено. За час епідемії ковідом перехворіли понад 50 пацієнтів центру. Люди працюють на голому ентузіазмі. За ту заробітну плату вони кожен день вони вже просто падають з ніг. Ну, ми ж не опорна лікарня. Ж не передбачено. Вроді зараз збираються зробити якийсь договір з НСЗУ на рахунок ковідних. Хто не думав, що діаліз буде з ковідним, хоча я за це кричала. На рівні районних лікарень навчились працювати із вірусом, говорить головний лікар Новобузької центральної районної лікарні Володимир Лущенко. Чи народ десь осознав? Я думаю, осознав. Якби мозги народу та 3-4 місяцями тому, коли всі крутили, вибачте, медиками, я був тим страшком в нашому місті і ходив і просив людей вдіти маску.
Згідно з постановою Кабінету міністрів України, орієнтовно від загального ліжкового фонду по місту повинні були перепрофілювати 30% під лікування COVID-19. У Миколаєві перепрофільовано майже 60%. По лікувальним закладам міста Миколаєва розгорнуто разом з концентраторами 632 кисневих точки, що складає 73% від потреби. До кінця року, самий крайній термін, це початок січня, у нас буде розгорнуто додатково точки по тим двом стаціонарам, які ще залишилися. Неперепрофільованими у Миколаєві залишається міська лікарня номер 4 та лікарня швидкої медичної допомоги. В цілому із ситуацією, яка складалась протягом року, медична галузь міста справляється, говорить Ірина Шамрай. Епідеміологічна ж ситуація в області залишається напруженою, говорить Олександр Ігнатенков. Тенденція така, що тільки до зростання захворюваності. Ми поки що не бачимо того краю, після якого буде зниження. Тенденція така, що врешті-решт перехворіє. Відсотків 75-85 населення в більшій або меншій мірі вони все ж таки будуть інфіковані. А як уже пройде захворювання, чи це буде легкий, чи середній, чи важкий ступінь захворювання, то вже як Бог дасть. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Василь Філімон, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.